Утеплитися за державний кошт чи повернути витрачені гроші можна, кажуть юристи, але через бюрократичну тяганину та навіть суд. Є кілька варіантів. Перший – скористатися правом на капремонт будинку після приватизації. Сюди може входити і утеплення. Його має зробити попередній балансоутримувач. Якщо ж мешканці вклали власні кошти, їм повинні відшкодувати частину грошей. Проте на ремонт мають погодитися усі власники квартир. Відповідно до норм цивільного кодексу, шляхом досягнення 100% згоди між усіма співвласниками. Ну, зрозуміло, якщо в будинку є 100 квартир, то це просто нереально. Цей шлях можливий для будинка з 4 квартир, наприклад, ну, з невеликою кількістю квартир. Розмір відшкодування від 12 до 100% витрат, залежно від віку і типу будівлі. Наприклад, якщо вашому будинку понад 40 років і його ще не реконструювали, ремонт – це повністю турботи попереднього власника. Однак вартість суд визначатиме за державними оцінками. І сума, обрахована там, навряд чи становитиме більше чверті реальних видатків, кажуть спеціалісти. Окрім цього, вам доведеться доводити, що утеплення не просто забаганка, а необхідність. В обох випадках живих грошей у комунальників не буде. Тож вони просто звільнять вас від плати за прибудинкову територію. Витрати на утримання будинку прибудинкової території за цю участь, вони є незначними в самих отих комунальних платежах. І якщо це взяти 3 тисячі гривень і розстрочити їх, то ми не будемо їх платити протягом 2, 3 чи 4 років. Варіант номер 2 – створити ОСББ. Для утеплення будинків достатньо згоди більшості мешканців. Перепоною може стати хіба що ціна послуг. У 2005 году провести таку роботу не тільки по утепленню, але й по там заміні кровлі, по заміні внутрішніх сітей, стоїло б там 325 тисяч. Наверное, якщо зараз ми будемо считать, то это будет эта сама сума около 2 миллионов. Утім, ОСББ можуть залучити і інші джерела фінансування, наприклад, кошти територіальної громади чи спонсорів, або ж позмагатися за гроші державної програми модернізації ЖКГ. Якщо жоден із варіантів вам не підходить, юристи радять утеплюватися самостійно. Теоретично тут можна відшкодувати частину коштів. Якщо температура квартири не перевищує 18 градусів, запросіть представників ЖЕКу, санепідемстанції та управління житлово-комунального господарства. Вони мають зафіксувати температуру. Замір проводять узимку при закритих вікнах, але діючи в вентиляційній системі. Далі шукають причини холоду. Це можуть бути як старі батареї, так і щілини між панелями. За результатами обстеження складають експертний висновок. Він стане головним аргументом у суді. Якщо ми суду не надамо доказів про те, що квартира дійсно в ній холодно, подальшому відшкодувати збитки неможливо. Якщо причини в стінах, звертатись до управління житлово-комунального господарства з вимогою утеплити квартиру. У разі відмови вимагайте письмову обґрунтовану відповідь. Найімовірніше, комунальники посилатимуться на відсутність коштів. Перед самостійним утепленням зверніться в управління архітектури за дозволом. Далі зробіть тепловізійну зйомку будинку за допомогою інфрачервоного опромінення. На фоточітку видно місця, крізь які відбувається витікання тепла. Коштуватиме така послуга до 12 тисяч гривень за п'ятиповерхову хрущовку. Насамкінець слід укласти договір про утеплення з будівельною організацією, обов'язково з ліцензією. Після утеплення можете звертатися до суду з позовною заявою про відшкодування витрат. Останні мають бути середньоринковими. Їх адекватність легше буде довести у суді. І зберігайте всі чеки. Однак далеко не всі юристи вірять у можливість повернення коштів таким чином. Мирослава Заяць, Володимир Февчук, Олесь Орешков, Український бізнес-ресурс.